Слава Ісусу Христу! Я попрошу відкрити книгу Еклезіаста. Книга Еклезіаста, яка знаходиться серед поетичних книг Старого Завіту. І ми будемо читати буквально з першого розділу, з першого вірша. Я читав цю книгу на минулому тижні, і ви знаєте, навіть перші слова цієї книги подібно до того, як починаючий скрипаль бере перші звуки. Знаєте, коли скрипка не грає, а скрипить. Знаєте, так само і перші буквально слова ось цієї книги, вони просто ріжуть слух. Я читаю Еклезіаста 1:1-3. Книга проповідника – сина Давидового, царя в Єрусалимі. Наймарніша марнота, сказав проповідник, наймарніша марнота, марнота усе, яка користь людини в усім її труді, який вона робить під сонцем. Чи ви відчуваєте оце, цей дисонанс? Чи ви відчуваєте абсолютно якесь непоєднання чи розділення між першим віршем і наступним, другим і третім віршами? Що так ріже слух? Представляється, знаєте, от початок, він проповідника Еклезіастова, так? Сина Давидового, царя в Єрусалимі. Я думаю, що ми очікуємо, ну ми читаємо псалми Давида, ми читаємо інші його слова, і очевидно, щось чекаємо подібне, що ось син його, він говоритиме щось, як говорив його батько. Але справді, ріжуть слух слова Соломона. Чи ми могли собі навіть уявити, чи десь ми читали, щоб Давид говорив подібні слова? Наймарніша марнота, марнота, усе. Ну, можемо собі уявити, щоб Давид говорив, чи можемо щось пригадати в книзі псалмів, чи десь інші слова Давида? Ну, я знаю, що нам таке навіть в голову не приходить. І взагалі, коли читаєш ось цю книгу Еклезіаста, почуття досить змішані. Це не та книга, яку ти можеш, як кажуть, як, знаєте, стакан холодної води от, просто випити. Ти мусиш відбирати це, знаєте, наче компот з кісточками. Знаєш, ти мусиш пити, можеш пити її. Багато там є корисного, доброго, але мусиш, пробачте, ну, кісточки випльовувати. Тому що якесь є дивне в тій книзі поєднання, знаєте, високого, такого і низького, божого і грішного, святого і такого нікчемного. І ти думаєш, як взагалі можуть поєднуватися в одній книзі твердження, на які ти скажеш «Амінь, амінь!» І в той самий час певні речі, певні заяви, під які би я би не підписався, я думаю, ми би не підписались. Дослідники Біблії в тій книзі знаходять, знаєте, песимізм, знаходять оптимізм, знаходять релігійний скептицизм, філософський скептицизм. Тут є дійсно елементи чи моменти піднесення і глибокої депресії. Я думаю, як так може бути? Як так може бути? Що сталося в житті ось цього чоловіка, що наприкінці своїх днів, а саме так, каже, що ось цю книгу він писав вже наприкінці своїх днів. Книгу приповісти і книгу «Пісні над піснями» він писав в свої молоді роки. Але цю книгу, яку він писав в старші роки, він наповнив цим песимізмом. У цій книзі 38 разів зустрічається слово «марнота». Марнота. Суєта. Порожнеча. Пара. Проходяще. Чому? Ще одне слово, яке, чи вислів, який тут зустрічається часто, це слово «під сонцем». І справа в тому, що він не дивиться на речі під сонцем з точки зору Бога, з точки зору того, хто є над сонцем. Він дивиться на те, що під сонцем, з точки зору людини, яка живе під сонцем. Як можна одночасно бути таким мудрим, таким благословенним і в той самий час настільки бідним і настільки пригніченим? А відповідь на це питання полягає в простому. В його житті
і в його стосунках з Богом. В його житті і в його стосунках з Богом. Ми знаємо про величезні благословіння, які цей чоловік спадкував. Спадкував через те, що його батько був людиною, яка любила Бога. І ось маючи такого побожного батька, Соломон отримав великий спадок. Він отримав благословіння Господнє. Він отримав також обітницю того, що його трон також стоятиме завжди. Тобто його трон буде, і він трон свій передасть сину своєму. Його батько був чоловіком, який служив Богові, і який був людиною по серцю Божому. Він переживав особливо близькі стосунки з Богом і в своїй молодості, особливо прихильність Господню до нього. Коли Бог каже, що ти хочеш просити, що ти хочеш, і він просить про мудрість. І Бог каже, ти не бажав чогось іншого, багатства, душ ворогів твоїх, тобто життя ворогів твоїх, але ти просив мудрості, то я тобі дам мудрості. А до мудрості я тобі дам і те, і те, і те, і інше. Соломон справді міг похизуватись великими звершеннями. Чого вартують тільки храм Соломонів? А ще інші будівлі, інші речі, які він говорив, і які він зробив, і його навчання, його науки, приповісті, стільки всяких мудрих речей він сказав. Ми читаємо про те, що царі приходили для того, щоб послухати мудрості його. Але на превеликий жаль, Соломон не зміг, знаєте, бути випробуваним успішно оцією славою, багатством, престижом, владою, силою. І ми бачимо, що вже в перші роки закрадаються певні нотатки, певні сигнали, такі тривоги. І один з простих моментів – це те, що коли він вирішує одружитися, він вирішує взяти доньку єгипетського фараона. Бог каже, я тебе вивів з Єгипту, і ти в Єгипет не повертайся. Але, очевидно, мотиви були політичні. І ми читаємо про те, що навіть як придане своїй доньці, фараон відвоював певну територію і віддав це царю Соломонові під його владу. І знаєте, ось ці перші моменти, невже в Ізраїлі не було достойної дівчини, яка би стала тобі достойною дружиною Соломона? Але ми бачимо ці моменти, знаєте, вони закрадаються. І далі він починає вести дуже активні, знаєте, торгові стосунки, знову ж таки, з Єгиптом. Не бери нічого, не вертайся з Єгипту. Але починається дуже серйозна торгівля. І ми читаємо далі, що ось те, що було закладено, ось цей непослух, він веде до наступних непослухів. І коли вже читаємо першу книгу царів, 11 розділ, то читаємо так, а цар Соломон, це перша царів, 11-й, перший вірш і далі. А цар Соломон покохав багато чужинних жінок і дочку фараону, мовітянок, амонітянок, едомітянок, седомітянок, седонянок, хітіянок. І з тих народів, що про них Господь казав, бо Ізраїлевим синам, не війдете між них, і вони не війдуть між вас, бо вони справді нахилять ваші серця до своїх богів. До них прихилився Соломон коханням. І далі ми читаємо про його гарем, читаємо про його просто падіння. Падіння як людини, яка би спроможна була чинити Божу волю. І, на превеликий жаль, те він змарнував, те, що Бог йому дав. І кінець його царювання, він справді трагічний. Так, життя, царство було збережене за днів його, і коли він передавав своєму сину царство, царство було ще єдиним, але своєю такою необдуманою, непобожною поведінкою він заклав певні тріщини в фундамент держави. Народ стогнав від тяжких поборів. Попробуй утримувати, пробачте мені за, можливо, таку простоту, але попробуй утримувати 1000 чужинних жінок, які вимагали не просто, знаєте, хліба і води. І це ж на плечі народу лягало. І не дивно, що після його смерті до його сина народ прийшов і просив про полегшення, тому що справді, справді було нелегко народові. Але більше навіть, ніж це, знаєте, це духовний занепад.
духовний занепад, який почався за днів царя Соломона. Царя, який збудував храм, царя, до якому Господь з'являвся, який знав, що таке ходити з Богом. Я думаю, для нас історія Соломона має бути повчанням, історія Соломона має бути певним застереженням. Знаєте, якраз в цей час, ось коли останні дні року, і ми обдумуємо, зважуємо наше життя, знову ж таки добре перед нашим Господом молитися і питати: Боже, що я закладаю в моє життя? Що я закладаю в фундамент? З чого я будую? Що станеться, коли прийде час випробування? Що станеться тоді, коли прийдуть пізніші роки? Куди мене приведе шлях, яким я йду? Що я буду жати? Що будуть жати мої діти, і мої оточуючі, і церква, і внуки мої? Що вони будуть пожинати? Вони будуть пожинати, безумовно, те, що ми сіємо. Ми маємо знати деякі речі. Перш за все, що наші стосунки з Богом, глибина наших стосунків з Богом, вона буде визначати наше бачення світу, наш світогляд. Те, наскільки зблизько ми з Богом, буде визначати, знаєте, те, як ми бачимо світ. Чи ми, знаєте, з під небом будемо бачити, чи з над небом, з точки зору Бога. На те, наскільки ми близько з Богом, буде впливати на наші бажання, на наші слова, на нашу поведінку, на нашу реакцію на ту чи іншу ситуацію. І знаєте, не врятує нас те, якщо ми будуємо навіть на хорошому спадку. Можливо, ми від наших батьків, дідусів, бабусів, ми отримали хороший спадок, знаєте, це ми отримали віру, хороший християнський приклад християнського життя. Нас добре наставлено було в недільній школі, чи, знаєте, вже в молодіжній групі, чи в церкві хороші проповіді. І ми отримали хороший спадок, але дуже легко його можна сплюндрувати, дуже легко можна його втратити. Нам потрібно остерігатися тих речей, які вносять поділення між нами і Богом. Потрібно остерігатися тих речей, які віддаляють нас від Бога. Біблія говорить про те, що наше серце ми повинні приліпляти до Бога. Так, ми горнутися до Бога. Це є свідомі речі, які ми повинні робити. Тобто ми стоїмо перед певним вибором. Я хочу догодити Богу, чи я хочу щось догоджати собі, жити для себе, чинити свою волю, чи чинити Божу волю. І тому дуже важливо для нас абсолютно щиро, відверто питати, говорити Господу і казати, що я хочу. І чи є це слова, знаєте, наші бажання, бажанням догодити Богові, чинити волю Його. Знаєте, кого я боюся, кого я шаную, хто для мене є найвищим авторитетом, не, знаєте, в теорії, а реально на практиці. Певно, ще одна річ, якої варто остерігатися, це є надмірного прагматизму, це є надмірного раціоналізму. Так, звичайно, ми не повинні відключати наш розум, коли ми йдемо за Господом. Потрібен розум для того, щоб думати, жити, працювати, заробляти, навіть більше того, пізнавати Божу волю, пізнавати Боже Слово. Але ми Бога маємо любити і розумом, і серцем нашим. А це означає, що в нашому житті будуть певні моменти, коли розум не буде працювати, і потрібно буде багато речей приймати на віру. І більше того, є речі, які не дружать з такими речами, як прагматизм чи раціоналізм. І коли ми говоримо про риси Соломона, так, ми говоримо, що він був мудрий, він був прагматик, він був хороший будівельник, він був хороший організатор. Але чи ми можемо сказати, що ось Соломон – це людина справді великої любові, такої Божої любові? Можемо сказати? Я би вагався так сказати. Я не можу цього, не бачу цього в Біблії. Я не можу сказати, що Соломон був людиною великого милосердя. Я не можу сказати, що Соломон був людиною великого довготерпіння. А знаєте, ось ці речі, любов, милосердя, довготерпіння, це вже не зовсім раціоналізм, і це не прагматизм, це не те, що дає миттєвий прибуток, це не те, що популярне, це не те, що можна показати. І тому, звичайно, використовуючи розум і користуючись нашим розумом, ми в той самий час повинні уникати
остерігатись речей, які вбивають в нас оцю, знаєте, живу віру, любов, вбивають стосунки з людьми, вбивають стосунки з Богом. Знаєте, коли прості істини Слова Божого нас вже не гріють, не зігріває нас вістка про Ісуса Христа і не зігріває нас те, що Ісус Христос помер за нас. І це вже ми до цього звиклися. Я боюся, що ми на небезпечному шляху. Коли читаємо про Соломона, безумовно, його моральне падіння, воно спричинилося до того, що його проповіді наприкінці днів і характеристикою його життя це було слово «марнота». Ми бачимо, він порушував Божу волю, починаючи ось в питанні одруження, десь це його слабинкою було, знаєте, і, як я вже говорив, фараонова жінка, ми про неї читали, ми читали про інших жінок, тобто він порушував базові моральні норми і базові принципи Божі, і це обов'язково принесло йому шкоду. Так само, якщо це йому принесло шкоду, ці речі обов'язково принесуть шкоду і нам. Знаєте, любов до гріха позбавляє людину здатності правильно мислити, правильно бачити світ і ходити з Богом. Любов до гріха, гріх позбавляє людини здатності любити Бога, любити людей, чинити волю Божу. Вчора, буквально вже ввечері, я зайшов в магазин, і тут недалеко черга, що черга повільно рухалася, і я зайнятий своїми справами, думками, але чую, щось поряд зі мною відбувається, ну, дві жінки, так я розумію, що це з малою дитиною, ну, дитині років 8-9, напевно, це була мама і, можливо, тітка, молоді, і чую, вони щось до тої дитини говорять, я тебе люблю, потім я тебе продам, я... І щось вони, ну, такі якісь речі, я, ну, знаєте, як від чогось такого. І потім я думаю, ну, гляну, дивлюся в очі, знаєте, а очі блистять. І зрозуміло, вони просто нетверезі були. Вони просто були нетверезі, знаєте, вони не можуть бути адекватними, знаєте, коли люди є під впливом чогось. Але гріх робить те саме. Гріх забирає, всякий гріх забирає здоровий розум. Всякий гріх забирає здатність мислити правильно, адекватно мислити. Саме тому дуже важливо для нас бути обережними в тому, як ми поводимося, що відбувається, куди хилиться наше серце. Дуже важливо слідкувати за, знаєте, тим, що виходить з наших уст, які бажання наші. Важливо не пригрівати, як кажуть, жодного гріха і дійсно вести життя, яке достойне Бога. Хотів би ще один момент сказати. Знаєте, сьогодні поширена така річ, як соціальні мережі. Так, напевно, знають, молодь це знає, і мені деколи старші кажуть, не ображай нас, ми теж знаємо, що це таке. Знаєте, деколи я отримую, ну, буває так, я з кимось зустрічаюся, десь їду в Київ, буває, отримую повідомлення, ну, десь мені пишуть, чи навіть і кажуть, присилають зазвичай фотографію, або просто кажуть, оцей він ваш, чи ця, це ваша член церкви. Знаєте, найлегше для мене сказати, коли можна сказати, ні, це не наша. Знаєте, трошки важче, коли сказати, ну, це наша, але він ще не член церкви. Але знаєте, коли це член церкви? І коли, ви знаєте, такі моменти, як фотографії, статуси, лайки, тобто те, що подобається, так, коли оці речі отримуєш, і тоді, знаєте, робиться мені не якось не по собі. Робиться не по собі. Час від часу, знаєте, приходить таке повідомлення, хто знає, і там такий-то, такий-то, він там служитель, знаєте, чи просто хороший брат, любить Чернігівське. Думаю, що собі? Як це так? Ну, як Чернігівський любить? Ну, це ж віруючий, не п'є. Виявляється, є, ну, певні, скажімо, по-простому, підстави. Знаєте, підпишися, що ти стверджуєш, що українські жінки найкрасивіші. Ну, написав, значить, а це рекламує Чернігівський. Ось тобі вже, значить, йде по всьому світу, що такий-то, такий-то любить Чернігівський чи якесь там інше. Друзі мої, я просто прошу, особливо молодь, і не тільки молодь, прогляньте оці моменти,
Тому що часто ця наша меседж, та те, що ми даємо, ну, несе в собі абсолютно нездоровий глузд. Я хотів би, просто прошу вас, знаєте, коли ми перед Новим роком, напевно, будемо прибирати в наших квартирах, в домах, напевно, якісь інші речі будемо, ну, підчищати по життю, я просто прошу вас, знаєте, поки прошу так, ну, толерантно із кафедри і всіх разом, давайте ми наведемо порядок також і в цих речах. Наведемо порядок і подивимося, що є. Мені недавно говорив один брат, каже, десь по роботі, значить, одна, ну, жінка, дівчина, не знаю, і почала робити такі, ну, скажімо, нездорові натяки. Він каже, а ви взагалі, ви дивилися, заходили на мою сторінку там в інтернеті? Вона каже, ні, ну зайдіть. На другий день зустрівся з тою, ну, ця людина прийшла, це робоче питання, вона зовсім інша стала. Знаєте, коли навіть наша інтернет-сторінка чи наші, вони відображають наші певні цінності. І деколи молодь, я знаю, хочеться пожартувати, якусь фотографію зняти, ну, пробачте, деколи воно, ну, реально межує на межі вульгарності. Тому прошу, знаєте, давайте наведемо порядок в цих моментах. Це просто відображає те, що є, це просто відображає реально наш стан. Можливо, не зовсім відображає, може, ми так не хотіли, але так вийшло. Будемо остерігатися всяких речей, які здаються, ну, ми їх витерпимо, ми маємо силу їх знести. Це не так серйозно, але якщо це Бога не шанує і не прославляє Бога, і не прославляє біблійних цінностей, не виявляє їх, то це є речі, яких ми повинні справді остерігатись. Я хочу, щоб ми справді, стоючи на порозі ось десь нового року, ще залишається пару днів, ми пам'ятали, що поки наш біг ще на цій землі не закінчений, ми повинні прикладати зусилля. Прозвучала думка десь в одній з проповідей на цьому тижні, що наш останній день, він повинен бути кращим за наш перший день. Наш останній день ходження з Господом повинен бути кращий за перший день нашого ходження з Богом. Наш останній день подружнього життя повинен бути кращий за наш перший день. І в усьому, що ми робимо, наш останній день повинен бути кращим. Такого не буде, якщо ми не будемо щоденно, постійно, регулярно піклуватися про те, щоб ми піднімались угору, піднімались до Господа, піднімались до того, що є Господнє. Сьогодні ми чули вже слово застереження, і дослівно так я записав. Благословіння може притупити відчуття залежності від Бога і відкрити шлях до самонадіяння. Коли ми переживаємо добрі часи, нехай це не відверне нас від Господа. Соломон отримав багато. Соломону дано було багато. Перед Соломоном було поставлене велике завдання. Але, на превеликий жаль, це приклад славної людини, яка закінчила настільки безславно. Хай Господь допоможе нам, дійсно, горнути своє серце до Господа. Любити Його, чинити Його волю, уникати всякого зла, уникати всякого недоброго і негідного. І ми зараз прийдемо до Господа в молитві, поклонимось, прославимо Його. Амінь.